Вітаю вас, шановні любителі футболу. Продовжуємо поєдинки сьогоднішнього ігрового дня на Street Football Challenge Київ. До вашої уваги наступний поєдинок. Поєдинок між командами Generals та Modus X. Це Ліга Бронз. Для вас цей поєдинок коментуватиме вже Віталій Савенко. Тож переходимо безпосередньо до поєдинку. Номінальний господарі цього поєдинку – футболісти Generals. Вони грають в темних кольорах, в чорних футболках, в чорних шортах. Тож перейдемо до стартових складів команд. Зараз після цієї атаки Generals лівим флангом намагається атакувати. Удар, і небезпечно. І голкіпер Modus X ледь-ледь потягнув цей м'яч. Такий слизький нібито, тому що перед цим пройшов невеликий дощик, і мені здається, все ж таки погода трішечки вносить свої корективи на футбольному полі. Тож, голкіпер МФК Generals. Це 12-й номер Ткаченко Богдан. Польові гравці. 10-й Василинчик Сергій. 19-й Дурохов Дмитро. 94-й Лебедєв Євген. 34-й Пасічник Олег. 9-й Хоменко Іван, до речі, це капітан команди. 4-й Шуцький Максим. І 36-й Самарин Володимир. Команда Modus X, яка грає в білих футболках. Перший номер, голкіпер, Воронов Юрій. Зараз з м'ячем контролюють на чужій половині поля футболісти. І знову простріл, і знову небезпека біля воріт Modus X. Тож, голкіпер, перший номер, Воронов Юрій. Польові гравці, 14-й номер, Васильченко Олександр. Аут для Modus. Сьомий – Величко Євгеній, 88-й – Кодбенко Олексій, другий – Кара Олександр, 12-й – Круті Євген, 4-й – Матвієнко Віталій, 9-й – Савич, зараз небезпечно, вже біля воріт Generals, 9-й – Савич Михайло, 95-й – Самоленко Олексій, та без номерів, тому що в маніжках грають Потапенко Віталій та Кальник Максим. Зараз з м'ячем на лівому фланзі футболісти Generals. Розпочинають свою атаку, але вже майже на половині поля суперника. Це перехоплення може бути від Modus. Небезпечно. Заблокований удар захисниками. Що ж до турнірного становища? Скажімо так, МФК Generals зіграв лише одну гру і наразі посідає 9-те місце. В своєму активі Generals записав нічию з ФК Вінсід, і це дуже бойова нічия була, яка закінчилась з рахунком 4-4. А от футболісти Modus X наразі є, ну, скажімо так, повними аутсайдерами, тому що займають останню сходинку турнірного становища, і удар по воротах. По воротах Modus X. Тож, футболісти в білих футболках теж зіграли одну гру поки що, але ця гра закінчилася нищівною поразкою з рахунком 1-9. Тобто, в першому ж поєдинку футболісти пропустили аж 9 м'ячів і забили лише один м'яч, а поступилися вони команді Friends Team. Ну, зараз небезпечний удар по воротах. Тож таке турнірне становище для команд. Тобто, теоретичним фаворитом, як то кажуть, можна вважати МФК Generals в цьому поєдинку. Але ж ми знаємо, що футбол – це така річ непередбачена. На футбольному полі може бути все, що завгодно. Тож, дивимось футбол. Наразі ми бачимо, що на перших хвилинах футболісти Generals намагаються контролювати повністю хід поєдинку, контролюють певне на м'яч, комбінують як лівим-правим флангом, якісь комбінації стіночка, перепасовка і так далі. Ну, побачимо. П'ята хвилина поєдинку. З м'ячем футболісти Generals. Знову в центрі. Шуцький дивиться, кому віддати. Віддає направо. І перехоплення від футболістів Modus.
Так, так, пресингує ззаді і ледь не помилився. Захисник Дженералс, це 9-й номер Хоменка Іван. А зараз він уже з м'ячем, скидка під удар, удар, заблокований удар. Грайте спокійно, все нормально. Аут для футболістів Дженералс. Шуцький. Знову намагався обіграти захисників Модус. Заробляє аут, вводить його на Хоменко. Хоменко ледь не втрачає м'яч, підстраховує Шуцький, але все ж таки залишають контроль м'яча за собою футболісти в темних футболках. Зараз позаду залишається Самарін. Тепер вже ж Максим Шуцький. Комбінація. Шуцький. Простріл на дальню стійку. Під себе прибирає, пробиває. Зараз голкіпер. Голкіпер Модус. Воронов Юрій. Рятує свої ворота. Після того, як Олег Пасічник завдавав удару з лівого флангу, дуже небезпечний момент був. Що ж, ми бачимо і знову удар. Знову це Хоменко був уже. Завдавав сильного удару з центру поля. Посередині захисники навіть не намагалися, в принципі, завадити йому в цьому моменті. І черговий стандарт для футболістів Generals. З правого флангу кутовий розігрують. Шуцьких. Перепасовка. Підстраховує Самарін. Тепер вже Хоменка наліво. Передача, простріл, удар і м'яч в сітці воріт. Модус X. Наш 8-й хвилині футболісти Generals відкривають. Четвертий віддав, четвертий забив. Все ж таки Шуцький Максим з передачі пасічника Олега відкриває рахунок в цьому поєдинку. На 8-й хвилині. Те, що ми і казали. В принципі, з перших хвилин було видно, що команда Generals повністю контролює хід гри. І як наслідок, на 8-й хвилині вони відкривають рахунок цьому поєдинку. Дуже змістовна комбінаційна атака була після розіграшу корнеру. На дальній стійці Шуцьких Максим реалізовує свій момент. Отже, 1-0, 9-та хвилина цього поєдинку. І знову атакує Generals лівим флангом. І знову удар небезпечний. Пасічник по лівому флангу проривався, пробивав. Цього разу м'яч пролетів повз ворота, на жаль. Наразі від футболістів Модус ніякої змістовної гри ми, на жаль, не бачимо. І вони не можуть навіть вийти зі своєї половини поля. Дуже високий пресинг застосовують футболісти Generals. У центрі поля Шуцький. Дорохов. Знову простір, знову небезпечний момент. Це вже був рикошет. І цього разу вже Воронов в падінні ногами, просто в карколомному падінні рятує свою команду. Тому що це міг би бути рахунок вже 2-0 на користь Generals. І зараз вже до пресинга підлаштовуються і починають пресингувати футболісти Модус. На жаль, у них не зовсім це виходить. Спробували, але футболісти Generals відбилися. І знову закид вперед, це небезпечно! Лебедєв Євген, дуже довга передача на дальню стійку. Невдало приборкав цей м'яч. Завдав удару, але знову голкіпер.
Знову Воронов. І знову скидка під удар. Дорохов завдавав удару. М'яч пролетів вище воріт. І знову ми бачимо, знову пресинг на половині поля суперника. Ну не дають просто футболістам модуса вийти навіть зі своєї половини. І знову пресинг. Бра під себе удар з-під захисника. Небезпечно було. Дорохов вже завдавав цього удару. Женька, давай! Намагання побудувати свою атаку не призводить ні до чого. Перехоплення м'яча. На лівому фланзі. Нечисленне перехоплення м'яча від футболістів «Модус». Це вже вихід 3-2. До речі, можливо, небезпечна якась контратака, але вона не призводить ні до чого. От зараз намагання 2-2. І що це? Це порушення правил? Ні, це аут. Фол. Фол? Все ж таки, це перший фол для футболістів в чорних футболках. Перехоплення, і це вихід майже один на один, там захисник повертається, і небезпечний був момент, Дорохов Дмитро мав би вирішувати це питання, але захисники все ж таки встигли повернутися назад, і що зараз, це фол, не фол? До речі, арбітр мовчить в цьому моменті. Зараз отримує невеличке пошкодження. А що? Зараз невеличкі технічні нюанси у нас, до речі. Тож, гра продовжується. Пасічник. Правим флангом атакують футболісти в чорних футболках. Втрата м'яча в центрі поля. І це що? Це порушення правил. Це, до речі, другий фол. Другий фол для футболістів. Цього разу Лєбедєв порушив правила в центрі поля, і це вже другий фол для футболістів Generals. Тож на 13-ту хвилину першого тайму за фолами у нас 2-0 Generals. Попереду зараз перехоплення м'яча, передача наліво, удар, голкіпер на місці. Знову скидка під удар, пасічник віддає під удар, і це м'яч в сітці воріт «Модус». 14-та хвилина. На 14-й хвилині подвоє рахунок Лєбедєв Євген. Сильним пострілом з центра поля. Напевно, голкіпер навіть і не бачив цього м'яча, тому що захисники стояли. Ну, якось так м'яч пролетів по всіх в нижній кут для голкіпера. І це рахунок 2-0. Отож, як я і казав, в принципі, фаворитом цього поєдинку є футболісти Generals. На 14-ту хвилину вони впевнено це доводять. Як по грі, так і за рахунком на табло. Часу, до речі, звичайно, вдосталь, але в принципі, я не бачу поки що якоїсь перспективи для футболістів в білих футболках. Можливо, я і помиляюсь. До речі, в коментарях на нашому YouTube-каналі можете щось написати. Можливо, я не правий, можливо, правий. Тобто, ваші прогнози на цей, на інші поєдинки, вподобання, невподобання, можливо, якісь
Побажання 3-0. 15-та хвилина. 15-та хвилина. Лебедєв Євген робить дубль в нашому поєдинку. Рахунок 3-0. Знову помилка захисників. Знову удар Лебедєва з-під захисника. Нижній кут голкіпера в ближній ніжний кут. І Воронов без сили в цьому моменті. 16-та хвилина. 3-0. Намагаються комбінувати в центрі поля футболісти Generals, втрачають м'яч. І одна з нечисленних спроб атакувати для футболістів Модус знову закінчується нічим. Закидання вперед, боротьба, там вже на виході голкіпер Ткаченко. Який фін зараз був від Самаріна. Знову помилка. І знову кутовий з правого флангу для футболістів Generals. Будуть розігрувати. Так, розіграли. Василинчик пропустив цей м'яч. Пасічник. Самарін в цьому моменті не дотягнувся, не приборкав м'яч. Аут для футболістів Модус. І це просто помилка. Це просто помилка на рівному місці. Або навіть не помилка, просто вибив аут, тому що розумів, що в такому моменті міг помилитися і віддати м'яч сопернику, а це вже було біля воріт. Черговий кутовий. Ну, я вже не знаю, це вже там шостий чи восьмий кутовий для футболістів Generals. Знову розігрують. Черговий корнер. Все ж таки кількість повинна перерости в якість. Ну, поки що ми це і бачимо, до речі, на табло. Шуцький намагався завдати удару, м'яч зрізався з ноги. Шуцький. Закидання вперед. Там захисники вибивають. Пасічник. Обігрує одного, другого. І останню мить. Останню мить. Здається, Євген Круть вибиває м'яч подалі від небезпеки. Правим флангом Василинчик. І одразу міняється. Виходить Хоменко. Капітан команди, до речі. Шуцький. Самарін. Зміщається в центр. Віддає на пасічника. Хоменко. Намагався з Шуцьким зіграти в стіночку. І чергова втрата м'яча для футболістів Модус. 1.5 хвилини до закінчення першої половини зустрічі. Рахунок 3-0 на користь Generals. На 8-й хвилині відкрив рахунок пасічник. І одна з нечисленних атак Модус завершується ударом по воротах. Голкіпер Ткаченко на місці. Це, до речі, якщо я не помиляюся, другий чи третій удар взагалі футболістів в білих футболках за цей перший тайм. І дублем на 14-15 хвилині відзначився Лебедєв Євген. Кутовий для Модус. Остання хвилина першої половини зустрічі. З м'ячем футболіст Модус. Аут. Правого флангу. Боротьба.
На лівому фланзі Шуцький набирає сам, обігрує гравця другого і втрачає м'яч, до речі. Воно йде, все добре. А ще не так? Ну, 19... А, я понял. Все так пройшло. Дістає, все ж таки, дістає цей м'яч, остання секунда. І на цьому лунає свісток, який сповіщає про те, що перший тайм поєдинку між Generals та Modus закінчується з рахунком 0-3. Поки що впевнена звитяга футболістів в темних футболках. Ну, я б не сказав би, що футболісти Modus щось створили для того, щоб якось вирівняти цю гру в першій половині зустрічі. Побачимо в іншій, в другій половині зустрічі. А зараз перерва. Отже, повертаємося знову до поєдинку після перерви. Нагадаю, що після першої половини зустрічі Generals переграє Modus з рахунком 0-3 завдяки голам Пасічника Олега та дублю Лебедєва Євгена. І знову контратака небезпечно! Перекидав в цьому моменті Лебедєв, але Воронов, не знаю, якимось чином дотягнувся до цього м'яча, і знову удар, і перевів м'яч все ж таки на кутовий. І знову помилка захисту футболістів Modus. Знову передача в розріз. Перехоплення в центрі, Хоменко, сам завдає удар на добивання, гол! 34-й номер, Пасічник теж робить дубль цьому поєдинку. Отже, рахунок 4-0 на користь Generals. Чи спроможні футболісти Modus бодай на якийсь гол престижу, чи взагалі на якусь боротьбу в цьому поєдинку? І знову перехоплення. Це пресинг, знову пресинг на чужій половині поля, і знову пресинг, знову боротьбу Пасічник вступає. Дивіться, як він високо пресингує. Ну, закриті, закриті всі партнери. Нема кому віддати вперед навіть. Перехоплення Пасічник. Віддає на Самаріна. Ні, перебачте, це не Самарін, це Василинчик Сергій. Завдавав удар по воротах, м'яч пройшов повз ворота. Небезпечно. І перехоплення. Удар. 5-0. Це просто розгром, це просто розгром. Після передачі Василинчика Пасічник робить просто хет-трик в цьому поєдинку. Поки що щось мені здається, що це буде розгром, повний розгром. Побачимо. Знову лівим флангом. Самарін, центр. На Лебедєв. Лебедєв намагався обіграти двох одразу.
Це може бути контратака 2-1. Василинчик Лебедєв. В останній момент все ж таки Євген Круть підставив ногу і вибив. А так би це була передача на Василинчика. Я думаю, що там йому б нічого не залишалося, тільки як підставити ногу і робити рахунок в цьому поєдинку. 6-0. Знову удар. Самарін. Ну просто нема можливості футболістам Модуса вийти навіть зі своєї половини поля вперед, комбінувати щось, тому що... Просто на кожному гравцеві Модуса знайдеться гравець, а то й два футболістів Generals. Можливо, зараз. Правим флангом. Небезпечно, може бути момент удару, все ж таки м'яч залітає в сітку у воріт Generals. Відзначається на 24-й хвилині Потапенко. Віталій Потапенко. Все ж таки розмочив ворота. І зараз знову небезпечно. Обіграє голкіпера. Удар і м'яч. Це вже автогол. Це вже автогол. Четвертий номер. Шуцький забиває в свої ворота. Тайм-аут. Отже, повертаємося після тайм-аута. Що можу сказати? Нарешті футболісти Модус ввімкнулись в цю гру. За 2 хвилини забили 2 голи. І, можливо, вони повернуться в гру. І все ж таки інтрига в нас... Час, будь ласка. Інтрига повернеться, цей поєдинок? Ще вдосталь часу? Більше 15 хвилин? Можливо, футболісти Generals, до речі, вже достроково святкували свою перемогу. І що ми бачимо? 19 номер Generals Дорохов Дмитро на 25-й хвилині робить рахунок 6-2. Недовго, скажімо так, грала пісня футболістів Модус. Знову атака лівим флангом Хоменко. Шуцький. Аут для футболістів Generals. П'ятою скидає під удар. Шуцький. Сильний, але не точний удар. М'яч пролітає над воротами. Воронов вводить м'яч в гру. Втрачають футболісти Модус м'яч. Знову вже лівим флангом удар, небезпечно. Цього разу вже Воронов просто витягує. Навіть мені здалося, що обличчям удар від пасічника. Удар заблоковано, головою виносить захисник Модус. Хоменко. Сам проходить і б'є Хоменко! Це просто розгром. Що я і казав? 27-ма хвилинка. Капітан команди. Сам пройшов, обіграв захисника, ударив спіз захисника. І м'яч просто як ніж по маслу увійшов в ворота.
Отже, футболісти Модус десь вмкнулися, ну, десь всього-навсього на 2-3 хвилини цю гру, і на цьому все закінчилось. 27-ма хвилина поєдинку. Один з нечисленних ударів футболістів в білих футболках. Аут з лівого флангу. І що, хто перший? Це може бути випереджень? Ні, боротьба, боротьба. Цікаво, до речі, боротьба. Дорохов там штовхався з захисником. І що? І в результаті він, до речі, заробляє кутовий для своєї команди. Скидка в центр. Хоменко, удар! І м'яч залітає в дев'ятку воріт Воронова. 28-ма хвилина. Вісім-два. Хоменко, до речі, теж визначається дублем в цьому поєдинку. Вже два дублі і один хет-трик у футболістів Generals. Василинчик, Шуцький. Василинчик. І це перехоплення, і порушення правил. А так, до речі, Шуцький виходив один на один. Фол для Модус. Перше, до речі, за цю гру. У другому таймі. До речі, напишіть в коментарях, чи буде рахунок за 10, чи не буде. Шуцький пробиває небезпечно. На дальній стінці Самарі намагався п'ятою замкнути цей простріл. До речі, Шуцький, він відверто не вийшов цей удар. Зрізався з ноги. Звичайно, не хочу образити там ні в кому разі там вболівальників Модуса, але зараз удар знову небезпечно пробивав Самарін, але судячи з рахунку, судячи з гри, ну, в принципі, все можливо. Тим паче, якщо в першому поєдинку дебютному в цьому турнірі вони пропустили аж 9 м'ячів. Боротьба в центрі. Знову перехоплення, знову вихід один на один. Через голкіпера перекидає. М'яч не залітає. Просто дивом не залітає в ворота. Пасічник. Пасічник що, хоче покер в сьогоднішньому поєдинку зробити? Ну, було б чудово, до речі. А от для білих. 30-та хвилина закінчиться цього поєдинку. До речі, перепрошую, у пасічника не хет-трик, а дубль. Одна з атак Модуса. І знову втрата м'яча в центрі поля. Самарін. Зараз помилка, зараз небезпечно, і третій м'яч залітає, до речі, в сітку воріт Ткаченко Богдана. Дубль Потапенка Івана. Ось там передача, штрафний майданчик, там помилка голкіпера, і пасічник все ж таки на 31-й хвилині забиває свій третій м'яч в цьому поєдинку, робить рахунок поєдинку 9-3. Що я й казав, 9 голів на 32 хвилину, 9 голів пропущено, а тепер вже відповідь футболістів Модус. Українець на 32 хвилині робить рахунок 9-4.
Володимир, українець. Хоменко зміщається вліво. Удар поворота заблоковано. Кутовий для футболістів Generals з правого флангу. Намагався закинути в центр на Лебедєва, але ж м'яч не дійшов до адресата. І знову пасічник. Хоменко сам пробиває. Сам пробиває в цьому моменті, і захисники заблокували, і кутовий. І, до речі, хто перший? Так, на виході грає голкіпер Generals Ткаченко. Дуже вдало. А зараз, можливо, небезпечно? Під себе прибирає? Ні, під удар Лебедєв. Лебедєв удар, голкіпер на місці Воронов. В цьому моменті Воронов врятував свою команду. Лебедєв, до речі, по центру пробив. Якби удар в кут був, то я думаю, що Воронова шансів не було в цьому моменті. Невеличкий пресинг намагається вмикати футболісти. Мусор і перехоплюють цей м'яч. В центрі можливість для удару, ні. Скидка на партнера, наліво і втрата м'яча. І знову перехоплення. Небезпечний удар. І вже в грі у нас Ткаченко. За останні 4 хвилини 2 чи 3 сейва ми бачили від нього. Чи то, можливо, така впевнена вже перевага футболістів Generals, що вони дозволяють супернику якісь такі випади? Чи, може, вже томились? Чи... Передача наліво. Закидання на Хоменко. Хоменко назад. Це вже під Лебедєв. Ну, це така гармата десь, я не знаю, метрів на 150 хіба, щоб полетіло. Якби ворота там десь там метрів за 150 були. І знову Лебедєв. Ну, з його кремезною структурою, то він собі може це дозволити. Удар від Хоменка. Голкіпер переводить на кутовий. Знову Хоменко. Сам зміщається в центр, сам б'є. Ой, дві стійки. Просто-напросто зараз дві стійки поспіль рятують ворота. Модус, до речі, від 10-го голу. Просто зараз фарт. Фарт Воронова. Хоменко. 35-та хвилина поєдинку закінчує. Грає в стінку. Добре, Хоменко вихід на ударну позицію. Б'є і вже в падінні Воронов кулаками вибиває цей м'яч подалі від воріт. Класний обіграш від пасічника. Скидка в центр на Хоменка. Ну, там уже захисники допомогли. Перехоплення від пасічника, обігрує голкіпера, і що це? Це така цікава боротьба. Пасічник падав, вважаючи, що було порушення правил, там, можливо, картинно малював в цьому моменті, можливо, вже не доставав м'яч. Думав, що арбітр свисне. Ні. Не тут-то було. Зараз Лебедєв. На ударній позиції. Ні, все ж таки віддає передачу. Вже Лебедєв. Голкіпер лежить. Вже просто знущаюся над командою. Вже і п'яткою, і як хочеш, хочуть забити. Прострільна передача. І в цьому моменті пасічник, до речі, дуже вдало підставлявся, але м'яч зрізався з ноги чомусь. Буквально з метра. Пролетів вище воріт. І зараз момент у Модуса. Вихід один на один. І забивають п'ятий м'яч. Це вже помилка.
На 37-й хвилині рахунок 9-5. Зараз небезпечний простріл. Олександр Кара робить рахунок 9-5. Ну що ж, на відміну від попереднього поєдинку, футболісти Модус аж 5 м'ячів забили в цьому поєдинку. Можливо, не той суперник, звичайно, але ж забиті м'ячі є. Це вже не може нарадувати. Там фол був раніше. Ні, був. Але грав в захисті, бажає кращого. Тому що 9 пропущених м'ячів в другому матчі поспіль, ну це занадто багато. Занадто багато, якщо чесно. Менше 2,5 хвилин до закінчення цього поєдинку. Отаці Generals. Хоменко обігрує двох захисників, прокидує м'яч. Василинчик. Удар. Хоменко правою ногою з лівого кута. М'яч потрапляє до сітки тільки з зовнішнього боку. Менше 2 хвилин до закінчення поєдинку. Впевнена перевага футболістів Generals. Простріл. Простріл і м'яч після помилки голкіпера влітає в сітку. Це Потапенко Віталій, визначається, на 39-й хвилині. І скорочує рахунок до 9-6. Але, скажімо так, занадто мало часу залишається футболістів Модус, щоб щось в цьому поєдинку зробити. На жаль. Якби Модус включив свою гру так, як у другому таймі, тому що перший тайм, скажімо так, повністю провалили футболісти в білих футболках, а можливо, все ж таки футболісти Generals зарано повірили свою переконливу перемогу в цьому поєдинку. На виході грає голкіпер. Модус Воронов. М'яч потрапляє, до речі, у вашого коментатора. Ну, в футболі і таке буває. Лівим флангом Шуцький. Закидання, невдале закидання на пасічника. Перехоплення і удар, гол. Все ж таки, все ж таки 10-й м'яч залітає в сітку воріт Модуса. З передачі пасічника забиває Хоменко. Останні 6 секунд цьому поєдинку. І на цьому лунає фінальний свисток, сповіщаючи про те, що Generals обігрує Modus X дуже результативному поєдинку з рахунком 10-6. Дуже багато голів ми побачили. Тож Generals здобуває свою першу перемогу. А Модус, на жаль, зазнає другої поразки, і другої поразки з великої кількості пропущених м'ячів. Тож Generals набирає 3 бали, і у його активі вже 4 бали в турнірному становищі. Модус залишається на останньому місці, на жаль.
Тож, на цьому ми завершимо цей поєдинок. Попереду ще дуже багато матчів.